Парк Шевченка – традиційне для миколаївців місце проведення патріотичних заходів, а 14 березня саме звідси стартував марш добровольців. Ми зараз йдемо до адміністрації висловити свою думку. Це буде мирна хода. Ми хочемо передати всім солдатам, котрі зараз ще захищають, хлопці, ми ще підтягнемось до вас. Ми поборемося за нашу Україну. День українського добровольця для Миколи Надворського не просто чергова дата. Герой України, колишній десантник, наразі у складі добровольчої армії захищає незалежну Україну в Маріуполі. Як кажуть десантники, а хто, якщо не ми? Бійці батальйону «Айдар» правого сектору та 79-ки разом з миколаївськими студентами пройшли від пам'ятника Тараса Шевченка до пам'ятника Ольшанця. Ну, хлопці, трохи трохи. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Мітинг під облдержадміністрацією почався з хвилини мовчання за загиблими. За офіційними даними, на Миколаївщині наразі налічується близько 300 добровольців. Військові отримують зарплатню, інші хлопці, які воюють, вони теж отримують зарплатню. Доброволець не має нічого, окрім свого духа, волі, рідної землі в серці і душі. Багато хто з хлопців доєдналися до нас, багато ще хто приходить, багато хто пішов. У кожного свої погляди, своє порозуміння. Але у нас єдина держава. У нас єдина країна, у нас єдина нація. Губернатор зауважив, що для членів добровольчих угрупувань наразі обласна влада готує низку заходів, зокрема запровадження пільг, виділення земельних ділянок тощо. Я хотів би подякувати і висловити велику шану тим людям, які сьогодні захищають наш з вами спокій, щоб ми сьогодні могли жити, працювати, насолоджуватися життям в мирному Миколаєві. Пам'ятаємо про це і поводимо себе так, як сьогодні повинні поводити люди на території країни, якої проводяться зараз бойові дії. Самі ж добровольці, згадуючи сьогоднішню ситуацію з блокадою на Сході, наголосили, що в них є особливі вимоги до влади. Зокрема, відставка Авакова та керівництва антитерористичного центру, а також припинення колабораційної торгівлі з окупованими територіями. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, MSN Digest.